підтримуємо закарпатські традиції, тримаємо піст, як правильно сказати, чтимо Страсну П'ятницю, і всі зв'язані з цим, так би мовити, ритуали вдома відбуваються. І Чистий Четвер, і П'ятниця, і далі крашення писанок, варіння шовдера, без якого Закарпаття, звісно, не обходиться, свято, Закарпаття свято не обходиться. Ну і зрозуміло, що в неділю в церкву. Традиції в мене взагалі є такі, яка загальнонаціональні, загальноукраїнські. Ну, буду пекти, звичайно, Великодню Пасху, крашенки, шовдар. Ну, звичайно, наш такий традиційний кошик буду збирати. Після того будемо освячувати Великодню Пасху. Збираємося з родиною відвідати греко-католицький собор. Мені, що прошлий рік, що теперішній, однаково. От. Звичайний набір, кусочок ковбаски, яйця, то, що потрібно святити, для того, щоб дозволялося. В кошик не кладеться ціла нога свиняча, не кладеться туди куча всякого. Це не означає, що все освячено, і воно буде святе, і все інше. Освячається потрошки для того, що це дозволяється тепер церквою їсти. Не пост. Тож все. М'яска, яйця – це саме головне. Для дітей сир домашній, жовтий. Ну, як завжди. Ми угорці, тому у нас так люблять поїсти смачно і готуємо досить так багато. Але в колі сім'ї цього року. На минулого року ми вдома онлайн всі так, святкували. Так, і будете тепер так же? Ні, ні. Йти на службу? Йдемо на службу. Вплинув дуже сильно. Минулого року не ходили святити, тобто, чесно. А цього року прийняли рішення, що підемо, тому що, в принципі, нема червоної зони. І з дотриманням всіх карантинних вимог будемо це дотримуватися, всіх карантинних вимог. Ну, карантин вплинув так, що в церкві не можна нормально посвятити Пасху. А так, в принципі, ніяк не вплинув. Святимо Пасху, яйця, молочні продукти, сир, в основному м'яси ніякі не святимо, і алкоголь так само. Ну, карантин взагалі вплинув на нас всіх, тому що менше ми спілкуємося з рідними, з близькими, з родичами. Але намагаємося зустрічатися, намагаємося не зважати на ці всі карантинні умови. Ну і святкувати, тому що Великодні свята – це найкращі свята, які в нас є. Ну, звичайно, Різдво і Великдень – це, мені здається, найголовніші свята для кожного українця. У світі нема нічого дорожчого, нічого з матеріального, крім причастя тіла і крові Христова. Тому потрібно ходити в церкву і, сповідуючи свої гріхи, дивитися, що в тебе грязного є на душі, висповідати і не робити цього, і причаститися тіла і крові Христові.